спортивних костюмах і кросівках та з гарним настроєм. Учні Хмельницької 14-ї школи на розминці перед змаганнями. Традиційно на початку нового навчального року в Україні проводять Олімпійський тиждень, у рамках якого для школярів організовують тематичні виховні години, олімпійські уроки та спортивні змагання між класами. Цього року в новій українській школі планують вести модуль «Cool Games», тому ми вже стараємося працювати над цим. «Cool Games» – це український проект, покликаний сприяти створенню цікавих та яскравих уроків фізичної культури. Він не потребує спеціальної підготовки учасників. І саме одна з головних цілей проведення змагань – започаткувати новий формат проведення уроків фізкультури, доступний для усіх учнів. Специфіка «Cool Games», вона для дітей є дуже цікавою. Там є незвичайний інвентар, такий як фітбол, ну, там гімнастична палка є в садочку, ті самі конуси, та ті самі ракетки. Вони задіяні більший інвентар, ніж в школі, ну, в звичайній програмі, і тут якби він цікавіший. Для школярів підготували 5 видів естафет із сучасним інвентарем. Самі дітлахи не стримують емоцій від перемог. Та, звісно ж, розповідають, чому потрібно займатися спортом. Щоб вони мали собі упевненість. Вони будуть стройними, тобто не будуть хворіти менше, будуть сильніші. Щоб бути сильними, щоб не хворіти так часто. І щоб все було добре. Одне із завдань школи – це розвиток здорової молоді. Тому, окрім навчання, важливе місце повинен посідати і спорт. У нас практикуються туристичні походи, велопробіги. Минулому році команда нашого закладу посіла перше місце у міських змаганнях «Cool Games». Ми взяли участь у великому соціальному всеукраїнському проєкті «Healthy Schools» заради здорових та радісних школярів і посіли 5-те місце серед шкіл України. Аби змотивувати учнів, для переможців підготували подарунки. На відкритті школярам вручили грамоти, а під кінець тижня найкращі отримають сюрпризи.